І ось таку купили сумку, ну купили сумку для покупок, і така велика сумка, вона дуже-дуже велика, коштує там 50 гривень. Тут їхній логотип є. В принципі, вона, знаєте, така досить міцна, і можна тут щось таке покласти, таке тяжке, скажімо так. Так, і що ми купили? Я купила ось такий набор дівчинки та хлопчика, так? Ну, це я купила своїй племінниці Марії. Вона каже, купи мені щось таке цікаве. Ну, і я вирішила купити ось це. Такий набор коштує 90 гривень. Можна повісити так десь на ялинку, а можна повісити просто десь, де вона захоче, а можна просто гратися. І купила ось таку ще баночку. Так, там чек. Так, де вона? Ось так. Ось так. Вона коштує 60 гривень, не дуже це, я вважаю, дорого. І купила до неї гірлянду. Гірлянда, здається, коштує 125 чи 160 гривень. І туди вона в зірочки йде, ось така гірлянда. Так, там зірочки. І хочу, я бачила в тіктоці, як в цю баночку вставляють таку гірлянду, і вона дуже-дуже відсвічує. І це, ну, ефективно, скажімо так. І бачите, вона така, ну, не гладенька, а такі, як якісь... Ну такі, я не знаю, як воно правильно там зветься. Так, і воно відсвічує, дуже-дуже красиво. Такі коврики. Такі коврики йдуть в ванну кімнату, так, 70 на 120. Це з такої колекції Gold. Але я купила їх в кімнату. У нас тут є такий, бачите, такий, ну, лежить палац, чи як воно правильно зветься. До нього ось такий, в принципі, по кольору підходить, але я купила, щоб покласти біля ліжка. У нас лежать ось такі, ну це такі старенькі, вони вже і лежали у дочці в кімнаті, а підуть ось такі сюди. Ну, я вже поміряла, мені подобається, хочу помити підлогу і потім покласти їх. Вони такі досить дуже м'які і не коштують. Ці такі коврики коштують 400 гривень, були по 1000 гривень. Я купила два, і дочка вибрала собі ось таку м'ягесеньку подушку. Вона коштує 300 гривень, вона собі вибрала. Ну, це її взяла на подарунок. Так? І заїхали, дівчатка, я дуже хотіла попасти в цей магазин. Називається він правильно ShopTop. Ми спочатку заїхали в цей магазин, а потім вже поїхали в Jysk. І хотіла тут побувати, ознайомитися з товаром, і дуже багато продукції, якою я користуюсь, там в них є, і дуже-дуже класні там ціни, мені сподобались. Дочка собі вибрала одне таке замовлення, а собі інше, і ви знаєте, такий йде пакетик, і вони кладуть цукерку. Я віддала Марійки, ага, тут у Каті ще є. Я свою цукерку віддала Марійки, ну, вона маленька дівчинка, хоче щось таке. Ось така цукерка йде в подарунок, дивіться, як помада, так? Ось, і йде така чек-лист, іде такий подарунок, і як він іде, інструкція, як доглядати за своєю шкірою. Це дуже, знаєте, хто початківець, не знає, як користуватися чимось, ну, якимось продуктом, все дуже гарно розписано. Ось такі. Так, твоя краса та ЗСУ врятують світ. Ну, це господиня, я так розумію, цього магазину. Я її дивлюсь в тіктоці, цей магазин. Отак і зветься, отак, ShopTop. Отак і зветься. І дуже багато вона дає порад, так, яких там, ну, які треба робити, так. Дочка купила ось таку собі розчістку, вона коштує, здається, 480 гривень, так, колір ось такий, і купила сироватку проти випадіння волосся, не скажу скільки, може підпишу, ось таку, так, ну дочка не знала, що в них є TikTok, дивиться в інстаграмі, так, а це моє замовлення. Так, це сухий шампунь, який не залишає такий, знаєте, біле, ну, як хто користується шампунем сухим, той мене розуміє, білого нічого немає. От бризкаєте і нічого такого немає з волоссям. Взяла собі ось такий, є ківі і ось такий. Це, здається, полуниця, ну не знаю, буду нюхати. І взяла, дівчатка, на пробу. Дуже багато в тіктоці цього шампуня рекомендують. Але ця дівчинка, яка тримає цей магазин, вона каже, що треба спробувати, бо не всім він підходить. Ну, це нормально, що не всім підходить, бо він, в принципі, дуже дорогий. І вона рекомендує спробувати спочатку. Я взяла собі і дочці. Це шампунь і кондиціонер. Ціни я всі підпишу, десь, здається, по 25 гривень вони коштують. Я вже не знаю, де я чек поділа. Дійсно, магазин мені сподобався. Там і гель для умивання є, і він дешевше там коштує. Ну, ціни мені сподобалися там. І, звісно, Jysk теж сподобався. Там дуже багато дітей сьогодні було. І беруть цих гномів, розбирають цих гномів. Дочка в мене теж хоче такого маленького, але щось їй сьогодні не сподобалось. Каже, в наступний раз купимо. Так що такі були у нас сьогодні покупки. Дочка їздила в цей магазин без мене. Це ми сьогодні разом поїхали, так без мене їздила. І купляла ось такий там скраб для шкіри голови з протеїнами пшениці, мигдалю та ментолу. Я вже його пробувала. І, дівчатка, скажу вам так, у кого жирніє шкіра голови, от у мене жирніє вона, а волосся ще нормально, в принципі, він дуже допомагає. Шкіра голови не так жирніє, як зазвичай. І мені він дуже сподобався, так? Він, там якийсь склад є кісточки, ну там треба читати, що є, так? Ось так він відкривається, дивіться. Така в нього консистенція. І у кого дійсно, дівчата, є така проблема, я б вам рекомендувала його спробувати. Його дуже багато рекламують в тіктоці, в інстаграм, ну дуже багато. В принципі, все там написано, як їм користуватися, правила користування. Його можна наносити тільки раз в тиждень. Тому, ну, мені він дійсно сподобався. Хто є, у кого є така проблема, я б вам порекомендувала ним скористатися. Так що ось такі покупки в тому магазині були, і дійсно ціни приємні. І після Jysk ми зайшли на булочки Сінабони, взяли з собою, вже попили чаю, вони дуже-дуже смачні. У мене, в принципі, на каналі є рецепт булочок, і я дома печу, і дітям дуже подобається. Але оці булочки, ну, як кажуть, заводські булочки, вони дуже-дуже смачні, тісто, ну, дуже-дуже смачне. І, звісно, хочеться колись так посмакувати їхні булочки. Ну, мені, наприклад, вони дуже-дуже подобається. І так трошки, знаєте, з дочкою попили чай, собі настрій підняли. Сьогодні кажуть, що сьогодні день сина. Ну, так сталося, що ми якраз сьогодні забрали посилку для Вані нашого. Це куртка фірми Braggart. Дуже давно купляємо ці куртки, подобаються чоловічі. В принципі, там є і жіночі. І ця куртка була по акції. Вона коштувала 2200, а здається, так, 4 чимось. Ну, ми заплатили 2200. Дуже гарно вона зроблена. Тут така іде як підкладка, вона дуже така м'якенька і вона дуже тепла. Мої чоловіки завжди хочуть, щоб отак всередині було отак зроблена куртка. Ну, це їхній такий, як кажуть, їхня реклама. Тут є карманчик, і тут карманчики є. Ну, Ваня помірив, йому дуже-дуже гарно. Звісно, він на камеру не хотів міряти. Так. Це дуже добре, не знаю, капюшон да, є, молнія є, це дуже добре. Здається, це, не здається, це робить Харків, і така куртка коштує, в принципі, 2200, ну це така супер ціна, для наших цін це ціна супер. Приходять вони дуже так красиво, такі коробочці, дуже мені подобається, як запаковано. Ну, і будемо носити з задоволенням, я надіюсь.